ми не померли разом з нашими загиблими героями. Ми живемо, і, можливо, Бог якусь місію для нас визначив в цьому житті. Він перевівся в 95-ту десантно-штурмову, і це була його мрія просто. Ну, от він світився. І от, знаєте, це так, як наче тобі по голові бах. Тобто ми для татусів, для чоловіків робимо окрему реабілітацію, де немає ні одної жінки. Слава Ісусу Христу! В ефірі «Живе інтерв'ю». Сьогодні його ведуча я, Марта Синовіцька. А в гостях у нас пані Наталя Дубчак, працівниця Департаменту військового капеланства Української греко-католицької церкви. А також майор у відставці, правильно? Правильно. Так, колишня військова. Сьогодні ми поговоримо про те, що робить Департамент військового капеланства УГКЦ для родин загиблих військових, для їхньої підтримки. Поговоримо про те, як церква, зокрема, може допомогти пережити біль цієї втрати, і про особистий досвід пані Наталі, тому що вона знає про це як ніхто, адже також є мамою загиблого військового, який загинув ще в 2015 році, якщо я не помиляюсь. Отже, ви куратор проєкту Департаменту військового капеланства, який займається підтримкою, допомогою родинам загиблих. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, чим саме ви займаєтеся, які саме заходи, можливо? Дякую, Марта. Так, насправді, можна сказати, що ми ведемо цей проєкт вже 4 роки, тому що насправді був перший проєкт по 23-й рік, трьохрічний підтримки родин військових і родин загиблих. А з 1 січня 2023 року розпочався другий проєкт. Він фактично є продовженням першого, але трошки коротший, на 1,5 роки. І зараз ми очікуємо зовнішнє незалежне оцінювання для того, щоб і для себе зрозуміти, яких результатів ми досягли, чи потрібно це далі продовжувати, і наскільки це потрібно людям, і що вони відчувають, долучаючись до наших проєктів і заходів. Я можу з гордістю говорити, тому що насправді проєкт передбачав там 10 груп підтримки створення в різних регіонах. Це групи підтримки взаємодопомоги. Вони як є групи родин загиблих, так і групи родин військовослужбовців. Які чекають, так? До повномасштабного це в більшості були родини військовослужбовців-ветеранів. Дружини, мами ходили. Були навіть і групи, де приходили самі ветерани. А з повномасштабним вторгненням це все ж таки родини військовослужбовців, я маю на увазі більшості, які зараз діючі, які зараз на війні. Так от з гордістю хочу сказати, що на кінець цього другого проєкту, він у нас закінчується в червні, ми маємо 20 груп взаємодопомоги і підтримки. Тобто мені з одного боку, це, можливо, не так уже й добре. Чому? Тому що це говорить в першу чергу про те, що, на жаль, дуже збільшилась кількість родин загиблих в першу чергу. А з другого боку, все ж таки, це добре, тому що є ті, хто простягає руку допомоги і підтримки. І, ви знаєте, дуже, на мою думку, теж добре, що у нас є люди, є групи, які вже в проєкті 4 роки, і які, наприклад, зараз поповнюються родинами, я називаю свіжі, ну це неправильне слово, але я маю на увазі родини, які втратили от в цей короткий період, в ці останні 2 роки своїх близьких. Так от вони, долучаючись до таких груп, вони бачать приклад про життя травми і життя після травми, після горя, проходження. Тому що насправді, ну, життя ж продовжується. Як я завжди говорю, ми не померли разом з нашими загиблими героями. Ми живемо, і, можливо, Бог якусь місію для нас визначив в цьому житті. І просто проживати його – це гріх. Його треба жити. І я впевнена, що наші близькі, рідні, вони б дуже хотіли, щоб ми жили повноцінно, щоб ми шукали сенс життя. І от якраз про цей сенс життя ми завжди ділимося при наших зустрічах. Я ось тільки
В неділю повернулася з Івано-Франківська, де у нас нова група створилася. Там була дуже потужна, і вона є група дружин військових, називається «Дружина воїна». Вони дуже багато роблять зараз для перемоги, для підтримки своїх коханих, які служать. А зараз отець Ярослав Рохман, який є духівником і тої групи, і він зараз об'єднав. І ця група долучилася ще одна до проєкту, це група родин загиблих. Так от, перший захід, який ми зробили, це просвітницький захід, тому що в проєкті у нас є там різні заходи. Один з напрямків – це просвітницькі заходи. І от до них належать паломницькі поїздки. Угу. Вони поїхали до Зарваниці, до цього такого місця духовного в першу чергу, де просто все світиться. Так от, це їхні вже відгуки. Для багатьох, навіть той момент посадки в автобус і руху, це для них вже була подія, бо багато хто весь цей час, там рік, там хто півтора вже роки, хто два, ну по-різному, вони просто сиділи в своїх чотирьох стінах. Mm-hmm. Особливо, я завжди говорю, що треба звертати увагу на батьків, які втратили єдину дитину. Це зазвичай така подвійний стрес, подвійне горе, особливо, на жаль, коли ще ніхто не залишився, там не онуки, ніхто. І тому таким родинам ми намагаємось приділити трошки більше уваги, трошки більше підтримки, десь лишній раз задзвонити, десь лишній раз щось запитати. От. І оцей передача цього досвіду, тому що ці родини з Франківська, це всі після 22-го року вони їздили в цю поїздку, там 30 людей. А в цей час в Зарваниці наш другий отець, який теж у нас в проєкті з Тернополя, отець Микола Квич, проводив реабілітацію для родин загиблих Тернопільщини і Хмельниччини. І от вони там зустрілись. То в отця Миколи в більшості були родини, які живуть вже з своєю втратою там 8-9 років. Ну, війна у нас же ж майже 10 років, не 2 роки. От. І вони зустрілися і ділилися досвідом. Перепитували один в одного, в нових родин були свої питання, в ті допомагали відповідями, десь підказували щось. І теж я вже потім спілкувалася з людьми, коли вони повернулися, і вони кажуть, ну, нам дуже сподобалось, що ми мали можливість говорити з людьми, які вже пережили горе, які вже мають досвід, і виявляється, життя є. Можна жити. Я завжди кажу, знайдіть той промінчик сонечка, який буде вас вести в цьому житті. Полюбіть себе, і люди будуть вас любити, і ви зможете далі за тим промінчиком йти, і він буде вам світити. Тому що ну, ніде не втрата не дінеться, і через 10 років болить. Я, коли про Сашка свого починаю говорити, я вже говорила, Марта, тобі раніше, то у мене сльози все одно з'являються, хоча там вважаю себе достатньо сильною жінкою. Але коли говориш про рідну людину, от бачите зараз, ну, так, то ну, це можливо і нормально. Тобто ми не повинні все це носити в собі. Я завжди кажу, хочете плакати, поплачте. Значить, так треба. От ви згадали про сина, давайте тоді про нього поговоримо. Розкажіть трошки про його історію, як він опинився у війську і як він загинув, за яких обставин. Так, дуже добре, що ми якраз сьогодні спілкуємося напередодні, тому що якраз всіх прошу помолитися за Сашка, бо згадати хорошим словом, бо справді був світлим хлопцем, воїном. Завтра якраз 14 лютого 9 років, як Сашко загинув. Народився в родині військового, і в мене два сина, але щоб ви розуміли, для другого служба в армії – це було як покарання. В нього був такий важкий період підлітковий, і коли ну, ми зрозуміли, що треба з цим щось робити, там цигарки з'явилися такі, то покарання було – ти йдеш в ліцей Богуна, ти йдеш служити фактично. І це для нього було страшне покарання. А от Сашко, він старший, Сашко, наприклад, він все життя мріяв бути військовим. Він, його не хотіли брати на строкову службу, бо в нього були проблеми з хребтом.
викривлення, і невропатолог його не пропускала. Угу. Тобто його просто не призвали на строкову службу. Він її умовив, він сказав, чи він все життя мріяв бути військовим, і він хоче. Він, будучи на строковій службі, двічі намагався вступити до вищого навчального закладу військового, угу. але весь час спрацьовувала оця проблема зі здоров'ям, медична комісія його не пропускала. Він записався на контрактну службу для того, щоб все ж таки зробити кар'єру військового хоча б таким шляхом. І паралельно вступив вчитися до Київського національного університету Шевченка на історичний факультет. Тобто він все робив, щоб потрапити до армії, але, на жаль, тільки війна цю мрію угу. його реалізувала, тому що коли народилась в нього донька, він службу залишив. Тоді дуже невеличка винагорода виплачувалась, вони не могли так з дитинкою жити. Він залишив службу контрактну, а от завдяки війні він реалізував цю свою мрію, він став військовим. І коли після першої кампанії він повернувся на ротацію, він призвався ще в квітні 2014-го і потрапив до Національної гвардії спочатку. І коли їх вивели на ротацію, то після цього він спробував перевестися до Збройних сил, бо щось там дуже довго їх не забирали назад на службу, або в Іловайськ в серпні, він дуже важко це пережив, що він mm-hmm. якраз на ротації, він вже 2 місяці вдома, а хлопці там воюють і гинуть, і все. І він став бігати до військкомату фактично кожен день. І все ж таки перевівся. Він перевівся до Збройних сил, він перевівся в 95-ту десантно-штурмову, і це була його мрія просто. Ну от він світився. Він від того світився, він всім хлопцям про це розповідав. Ну, а взагалі він такий мрійник був, такий душа компанії, завжди, де він там було смішно, хлопці його дуже позитивно згадують. Тому я всіх прошу саме в такому контексті його і згадати, бо дуже-дуже веселий, він дуже любив життя, от просто горів цим життям. Стільки планів мав, він мав кандидатську писати, бо дуже цікавився періодом визвольних змагань українців 14-19 рік, угу. збирав матеріали. Вже шукав викладача, щоб закріпитися для написання кандидатської. Ну, але війна внесла свої корективи, все це відклалося. Я там його ці всі напрацювання, в нього там і статті були наукові, він друкував вже для того, щоб, ну, ж таки писати кандидатську. Я все це зібрала, все воно в мене лежить. Може, колись там донька його, Аня, розбере ці всі папери. Десь, може, я знайду сили, бо поки що так, знаєте, докладно шукати, все це передивлятися в мене немає сил ще, все одно, хоч і 9 років вже. Так що така історія мого Сашка. Але я хочу трошечки, якщо можна, Марта, продовжити про проєкт? Ні, я просто не все сказала, я сказала, що у нас є такі от просвітницькі, але насправді, не пам'ятаю, чи я наголосила, що у нас 20 зараз груп взаємодопомоги, підтримки в різних регіонах, і мені дуже, наприклад, приємно, що такі традиційно далекі від церкви, якщо так можна сказати, регіони, там Кривий Ріг, наприклад, так, у нас там є спільнота, яка дуже так тулиться, яка дуже об'єднується, підтримує один одного разом з отцем. У нас в Одесі є група підтримки, це жіноча, так, якщо можна сказати, це військовослужбовки жінки, угу. але вони, скажімо так, на 90% або дружини військових ще в придачу, або мами військових. Тобто це жінки, які самі служать, але теж вони… Теж родини, так? Так, так, так. Ну, Рівне, зрозуміло, дуже хочеться десь туди на схід більше розширитися, але, на жаль, поки що, зважаючи на активні такі бойові дії і на ці всі небезпеки, і так у нас часто, коли ми проводимо заходи, там семінари, наприклад, в мене вже наша кураторка з проєктного відділу зі Львову, пані Ірина, запитувала про фотографії, коли я звідти там відправляю, пані Наталя, а це вони десь в підвалі сидять, а це чому, а що це, ну що це за семінар? А я кажу, а це вони за час семінару тричі спускалися в підвал, тому що була тривога, тому що це Одеса, так, так. Тому такі от важкі умови попали на наш проєкт, тому що був карантин,
Якщо чесно, я думала, що ми не витягнемо проєкт на час карантину, бо ну, всіх закрили, всі сиділи вдома, ми ж все цей час пам'ятаємо прекрасно. Але ми змогли той рік протриматись онлайн, там, де була можливість. А коли потеплішало і можна було вже на вулиці збиратись, ми почали трошечки такі вилазки робити на природу, десь в форматі виїзних семінарів для того, щоб це було не приміщення, щоб це був простір і можна було більш вільно себе почувати. І ми все ж таки витримали. Ми витримали той період карантину, ми вижили, ми закінчили прекрасно проєкт з 16 групами замість 10. Але з початком повномасштабного вторгнення теж була велика небезпека, що ми ну, не зможемо все це закінчити. Але, Богу дякуючи, ми змогли. І навіть, я ж кажу, що у нас зараз вже 20 груп взаємодопомоги і підтримки по всій Україні. Так що це так трошки доповнення до наших заходів. І ще хотіла б відмітити, що дуже великою популярністю користуються паломницькі поїздки за кордон. Так, багато родин виїхало, і на те є причини, ми знаємо це, але багато хто залишився все ж таки в Україні. І цей ковточок свіжого повітря, який люди можуть отримати завдяки виїзду такому короткочасному, це просто супер, тому що люди можуть відчути себе більш в безпеці, більш розслабитися, десь переключитись, відключитись. Єдине, я для себе зробила такий, собі на заміточку взяла, що треба звертати увагу і робити оголошення в автобусі, коли ми виїжджаємо, про відключення сигналу тривога. Тому що, уявіть, ось останню нашу поїздку в грудні, в передчас Різдва, називалась поїздка «Містерія Різдвяної Європи». Ми там об'їхали 6 столиць Європи в час Різдва, були на ярмарках, і людей дуже багато, дуже. І тут натовп величезний. Ми ж в основному так групками, екскурсія ходимо, все, і тут в декількох людей включається сигнал тривоги. Ну, з одного боку, звичайно, люди відчули і зрозуміли зразу, звідки ми і що, але все-таки і самі напряглись. Тобто, отой стан, що ти себе витягуєш, він знов тебе вернувся завдяки цьому сигналу, то я думаю, що все ж таки я так на майбутнє буду просити його вимикати, хоча б згучномовця, щоб ми могли все ж таки той тиждень, ми зазвичай десь їдемо 6-7 днів, щоб ми могли трошечки відпочити. І другий формат таких поїздок, він завжди паломницький, ми завжди молимося, ми завжди відвідуємо якісь такі духовні місця і щось цікаве дивимося. Але влітку зазвичай ще і у нас море, тобто такий тілесна реабілітація. Відпочинковий, навіть. Так, так, більш відпочинкова. В цьому році, якщо, дай Бог, все буде добре, то плануємо поїхати до Греції. Прекрасну теж країну, де можна, і щоб тіло трошки відпочило. Тому що, наприклад, от родини, батьки, вони більш старшенькі, багато хто з нами, наприклад, вперше виїжджає за кордон. І для них цей крок зробити важко самостійно. А якщо це сама, наприклад, мама або одинокий тато, і немає більше нікого, вони і не виберуться. Але завдяки от нашим таким поїздкам вони долучаються до спільноти, вони їдуть. Але знаєте, ще такий теж зробила висновок, це все так з досвідом приходить. Одного разу, це ще було раніше, на початку того проєкту, десь років 3 тому, у нас трошечки не добирались місця, і так, щоб все-таки поїздка була дешевше, то ну, треба все ж таки, щоб місця всі в автобусі були зайняті. І отець запропонував, що можна взяти звичайних паломників, парафіян, з церкви, які там 10 чоловік, наприклад, доєдналися до нашої поїздки, все. Супер, я погодилася, тому що це було вигідно всім, щоб це було дешевше. І тут, от я ж кажу, робиш висновки з практичних дій. Прекрасні жіночки, це в більшості жінки були, але, на жаль, їх ніхто не попередив, з якою категорією вони їдуть, що це родини загиблих. І виходить так, що поки перезнайомились, було спілкування невимушене. Жартували, спілкувалися,
Ну і потім в них запитують, ну ви ж знаєте, з ким ви їдете? Вони кажуть, ні, а з ким? Каже, ну ми родини загиблих, там в нас, ми от більшості мами, але є тут дружини, там все. І далі фраза, вона в звичайному житті, вона взагалі ну, ні про що не говорить, вона не образлива. Але от наскільки, я ж кажу, треба всі ці речі враховувати. Далі фраза була, ой, а по вас і не скажеш, що ви родини загиблих. Ви типа жартуєте, ви смієтеся, ви з посмішками, все. І от знаєте, це так, як наче тобі по голові бах і стукнули, тому що, ну... Ти вчишся дуже довго так себе вести, ти дуже довго вчишся вдягати цю масочку, бути приємною, посміхатися. Ну, не можна ж весь час плакати, правильно? І тут, коли ти ведеш себе невимушено і вважаєш, що це нормально, тобі говорять, типу, ну, дають зрозуміти, ти повинна плакати, ну, ти не повинна сміятися, ти не повинна бути такою веселою, жартувати там і все. І я зробила висновок, що краще, хай це буде там на 20 євро дорожчі ці поїздки, і хай ми їдемо трошки не з повним автобусом, але щоб це були все ж таки тільки родини загиблих. Ми могли там взяти, у нас були декілька військовослужбовців там з ампутаціями, які з нами їздили. От ми могли такі категорії взяти, все одно це було ближче, ми все одно були на одній хвилі, чим просто от звичайними людьми. Так що дуже багато нюансів, дуже таких багато моментів, які треба враховувати. Зараз продовжуємо проєкт «Листи війни». Дуже щемливий проєкт. Він дався до 22-го року важко, мало зголосились. Ми планували видання збірочки за результатами цього проєкту. Це ти пишеш лист своєму полеглому герою. Це батьки, дружини, діти, можуть бути побратими. Це якби такий і зі сторони психології такий елемент реабілітації, тому що ти можеш виговоритися і написати те, що ти не встиг сказати, так? А з другого боку, це і головна мета – це пам'ять, тому що ми не вічні, батьки потихеньку теж йдуть до своїх синів і дочок. От, і якщо після них залишиться така історія, і хтось колись прочитає той щемливий такий лист, це буде супер. І от зараз ми оголосили продовження цього проєкту, і ви знаєте, я вже не пишу куди тільки можливо, що, будь ласка, друзі, пишіть, надсилайте листи. Я там декілька великих груп відправила цю інформацію, на сторінці департаменту Facebook ми виставили цю інформацію. І мені на пошту практично кожен день приходить лист. Пишуть, особливо зараз стали писати дівчатка, дружини до своїх полеглих, коханих. Це теж так дуже щемливо, бо ці почуття кохання, я ще їх пам'ятаю, вони дуже такі, дуже ранять, дуже сильно переживаєш цю втрату, особливо, якщо це справді було кохання, і найрідніша людина теж для тебе помирає, гине. От тому цей проєкт я користуюсь нагодою. Якщо мене будуть чути родини загиблих, то я б просила долучатися. Можна всю інформацію знайти на сторінці Департаменту військового капеланства Української греко-католицької церкви у Фейсбук. От і там є електронна адреса, куди потрібно надсилати ці листи разом з фотографіями сімейного альбому. Будемо дуже вдячні, якщо теж родини долучаться до цього проєкту. Ну і наш прекрасний проєкт був, який я теж планую продовжити, це фотопроєкт «Сильні духом мами». Це 12 матусів полеглих, в таких стилізованих під українські вінки головних уборах, можливо, ви бачили? Так, бачила. Так, в українському одязі взяли участь в фотосесії. Є така дизайнерка цих головних уборів Ірина Підліпська. Вона нам допомогла цей проєкт реалізувати своїми цими уборами головними. І ми за його підсумками зробили календар. Зараз хочемо подати ці портрети до марок, на Укрпошту відправити, щоб, можливо, серію таких марок видасть Укрпошта до Дня матері. Це вже так видаю всі плани.
І я думаю, що ось буквально в квітні ми погодимося з Іриною і зробимо продовження цього фотопроекту, відзнімемо матусів, які зараз ось додалися з 22-го року, і теж спробуємо таким чином їх трішечки реабілітувати, бо навіть наш блаженніший Святослав, коли відкривав цю нашу фотовиставку «Сильні духом мами», казав, що бачите, ви от зі сльозами, з тим горем, ви все-таки наважились вдягнути це все гарне, підфарбуватися. І далі от вони вже там спілкувалися з пресою, вони давали інтерв'ю. Тобто це все для пам'яті, в першу чергу для пам'яті про своїх синів. Тому для матерів теж це був дуже важливий. Не всі погодились, не всі наважились, знову ж таки, бо це треба передбачати публічність, не всі до неї готові, але тим не менш ті, що зважились, дуже цікаві. Там і найстаршенька була, яка двох синів втратила, бо один загинув на війні, інший потім через буквально щось біля року помер від інфаркту, бо видно теж все це носив собі, залишився один у матері. І вона, да, і вона в 67 років залишилась сама. Інша жінка, яка єдиного сина втратила, наймолодшого, Таня Тороповська, учасник Революції Гідності, наймолодшому ще 18 не було, Жора, який був на Майдані, а потім пішов воювати. І наймолодша, який 37 було на момент загибелі сина, Вікторія з Вінниці. Тобто у нас така широка географія, такі дуже-дуже кожна доля тої мами, яка в проєкті унікальна і особлива. От, але це такий, знаєте, теж приклад для інших. Приклад мужності, стійкості і життя далі, незважаючи ні на що, саме з метою нести пам'ять і історію свого сина. Ну, у нас тільки жінки ті, які сині втратили. От у мене, на жаль, поки що в проєкті матусів чи татусів, хто втратив доньку, немає. Але це може й добре, та? Там не на жаль, а добре, що їх мало. От, але ми ж знаємо, що і дівчатка гинуть, і гинуть досить часто. От зовсім недавно в Фейсбуці була інформація, медикині вони якраз в першу чергу гинуть. От, так що такі у нас цікаві проєкти, до яких я прошу по можливості долучатися, почитати інформацію і про групи підтримки, де вони є. Це все можна теж на сторінці департаменту, у нас виставляється інформація, де у нас проходять зустрічі груп підтримки. Тому, будь ласка, я всіх запрошую долучатися. Я думаю, що спільно ми швидше переживемо це горе і особисту втрату. І будемо шукати якийсь сенс життя. Знаєте, завжди кажу, що я в хорошому розумінні егоїстка, тому що те, що я роблю, це мої ліки. І я отримую від цього задоволення. І знаєте, вже в 60 років супер, коли твоя і робота в той же час приносить тобі задоволення. Так? Тобто те, що я роблю для інших, лікує і мене. І от я ж кажу, крім того промінчика сонячного, якийсь отакий сенс життя можна шукати, подивитись, може біля вас хтось, хто набагато гірше себе почуває, чим ви. Будь ласка, якщо ви цій людині протягнете руку, вона буде вам завжди вдячна. Може, просто треба звернути увагу там, на онуків, не знаю, на ту ж саму невістку, яка сама залишилася, там, з дітками їй потрібна допомога. Завжди можна знайти якусь справу, яка тебе буде витягувати з цього. Мами деякі пишуть вірші, дружини теж об'єднуються, підтримують одна одну. Ну, ми намагаємося зі своєї сторони, зі сторони церкви, таку духовну, в першу чергу, підтримку дати і об'єднати людей. Познайомити їх між собою? Об'єднати, так. Так, познайомити, об'єднати, бо, я скажу чесно, от, наприклад, взяти Коломию, теж там є група підтримки така потужна вже 4 роки. З нашого першого приїзду і об'єднання їх, і зустрічі, вони з цього часу почали збиратися так на регулярних засадах. І вже зараз мені телефонують отці, питають, пані Наталя, можна до вашого проєкту долучитись? Якщо раніше ми починали з 4 груп,
в 19-му році. Це було 4 групи, які почали працювати в проєкті. І ми тоді самі розшукували і отців. Я скажу чесно, не всі і отці погоджуються. Не всі. Я їх теж розумію, тому що тут не можна сказати, у мене часу немає, чи там для себе навіть сказати, ой, я там не піду, бо немає часу, там, чи немає сил, чи ще щось тут. Навіть коли проєкт закінчиться, ти від цих людей не можеш відмовитися, тому що це ну, така специфічна категорія, яка потребуватиме тебе завжди, і ти маєш до цього бути готовим, що ти в будь-який момент повинен підтримати, протягнути руку допомоги і бути поруч. Це саме головне. То ви вже згадували про цих жіночок, яких взяли в паломництво, і які були дуже здивовані, що там дружини або матері загиблих можуть усміхатися. І часто буває так, що оточення якимось, можливо, ці жіночки навіть не хотіли, не думали, що ці слова так можуть когось ранити. Часто от оточення, навіть саме того не бажаючи, якось може ранити людину, яка проживає зараз втрату. Як ви вважаєте, чого не варто робити там або казати людині, яка от гостру фазу болю переживає, або навіть не гостру, або навіть якщо прийшов вже якийсь час? Ой, ви знаєте, про це дуже багато літератури, навіть і в Фейсбуці дуже багато таких порад іде. Ну, в першу чергу, не треба знецінювати цю втрату, тому що, особливо, я знаю, це стосується дружин, їм там кажуть, та, там... Ще знайдеш скільки? Собі да, когось. Та, та. Та нічого страшного, ти ще молода, гарна, ти ще знайдеш іншого, там нічого страшного. В мене була історія, коли там на рівні міста там певну допомогу місцева влада намагалась надати, і там в мене були якісь нюанси з вирішенням цього питання, і заступниця мера мені сказала, ну, я розумію, що ви відчуваєте, у мене син помер теж, ну, а помер, він хворів і помер, так? Ну, тобто, це все одно зовсім інше, це інше зовсім біль. І коли ти сам, от чому так гарно всі себе почувають, якщо можна використати слово «гарно», в середовищі, в нашому, коли ми десь їдемо, зустрічаємось і так далі, тому що ти можеш бути таким, як ти є. Тобто, от людина, ти їй щось говориш, вона двояко про тебе не подумає, тому що вона в такій самій ситуації, вона розуміє, як ти. Так, вона з тебе з півслова розуміє. І тому так людей тягне один до одного. Тому, от, наприклад, наша група в Ірпіні підтримки, їй вже вона почалася ще до проєкту, тобто їй вже мінімум 5 чи 6 років. І є такі батьки, які їздять, наприклад, з Коцюбинського. Це по-іншому, як електричкою, тому що автобусом це треба через Київ пересідати ще на інший. Не доїдеш, це тільки електричкою підгадувати все. І їздять кожну нашу зустріч, приїжджають, тому що вона розуміє себе, ну, верніш, вона розуміє, що їй дуже комфортно в нашому середовищі, тому не знецінювати цю біль. Просто бути поруч, не говорити, там, я тебе розумію, бо, знову ж таки, якщо ти не з тими штуфлями, не з тим взуттям не пройшов це все, ти не повинен так говорити, бо людина тобі скаже, ні, ти мене не розумієш, і це правда. І я нікому не бажаю потрапити в таку ситуацію, щоб розуміти, не потрібно. Але бути поруч, що можу зробити, як я можу тобі допомогти, якісь там пропозиції прийти, там навіть той же посуд помити, бо інколи людині взагалі нічого не хочеться. Ну, якщо це близька тобі людина, там друг чи подруга, чи член родини твоєї. От. Так що, от такі речі, які, от я ж кажу, ви правильно сказали, що люди не думали, що вони нас ранять, так? Щось таке говорять особливо. Але, на жаль, сказали, і такі речі вони повинні враховуватись. Тим більше, що зараз практично вся країна живе з травмою. Якщо не з втратою, то під обстрілами, і насправді за всякими дослідженнями нам ще треба буде дуже багато років лікуватися всім, і хто тут, і хто виїхав, тому що теж їм там не солодко, і теж певні проблеми мають і з психікою, і з усім. Тому
Тому з цим треба вчитися жити і з цими людьми, і скільки хлопчиків повертається, і дівчаток з травмами, і з фізичними, і з моральними. Маємо бути готові до цього, і вже про це потрібно думати. До речі, зараз проєктів дуже багато, але для мене я собі бачу, що все ж таки за цифрами не потрібно бігати. Я не можу сказати, що ми дуже велику кількість людей охоплюємо проєктом, тому що якщо так взяти, у нас от зараз 20 груп, це десь в середньому по 20 людей в групі, це скільки? 400 людей виходить, так? Правильно я рахую, бо я з математикою не завжди дружу. Я теж. Так, і ще паралельно у нас є такі заходи, як паломницькі поїздки, реабілітація. До речі, я поки згадала, я запам'ятаю, що я хотіла сказати. А про реабілітацію хочу сказати, що наша церква, Українська греко-католицька, новаторська в плані проведення реабілітації якраз за гендерною складовою. Тобто ми для татусів, для чоловіків робимо окрему реабілітацію, де немає ні одної жінки, навіть психолог. Тому що вони, мабуть, не зможуть розкритися так, поплакати, наприклад, так, в присутності своєї дружини там або інших жінок. Наше ще виховання, яке в хлопчиків. Таке, чоловіки не плачуть. Що ти ревеш, ти що, дівчонка, ти не повинен плакати, і чоловіки все життя все тримають. У нас тому і смертність серед чоловіків така в першу чергу, що вони постійно зі стресом живуть. Це жінка може проживати це сльозами і полегшувати. Так, у жінки психіка трошки по-іншому влаштована, і вона все ж таки дійсно через емоції там покричати, поплакати, вона все ж таки цей стрес знімає. Така реабілітаційна зустріч, як ми її називаємо, саме чоловіча, вона теж дуже важлива, і я надіюсь, ми будемо її продовжувати, тому що в новому проєкті, який, я надіюсь, все ж таки буде продовжено після цього завершення, тобто, я казала, до червня у нас цей проєкт, то ми взагалі окремим рядком прописали реабілітаційні зустрічі, і там будуть різні категорії, тобто жінки окремо, дружин, я думаю, теж будемо збирати окремо від матерів. Чоловіча ми її продовжимо. Але я повторюся, що якраз от унікальність нашої церкви в тому, що ми фактично перші започаткували таку от окрему реабілітацію за статтю. Наші всі заходи, я ж кажу, про них можна почитати, ще раз повторюся, на сторінці Департаменту військового капеланства. І ми будемо раді, якщо хтось захоче долучатися до наших заходів і спілкуватися, і отримає ту необхідну підтримку таких самих, як людина зараз є, різних. Так. Я думаю, ми залишимо посилання в описі під цим відео на сторінку Департаменту інформації. Це я вже про своє місце роботи. Департаменту військового капеланства. Щоб, можливо, якщо нас зараз дивляться люди, які переживають втрату, зокрема через в кого рідні загинули на війні, щоб вони змогли дізнатися про заходи департаменту капеланства і долучитися, можливо, знайти там підтримку. І наостанок я запитаю вас, як, можливо, з особистого досвіду, можливо, з досвіду роботи, спілкування з матерями загиблих, з дружинами. Що би ви порадили отій жінці, яка зараз переживає найбільше горе в житті і яка не бачить взагалі сенсу жити далі? Що можна зробити, щоб себе витягнути з цього стану? Як допомогти собі все-таки знайти сенс жити далі? Знаєте, якщо чесно, тут пораду дуже важко давати. Чому? Тому що дуже все одно має значення. Це дружина, яка втратила кохану, чи це батьки, які втратили дитину. Це такі особливості все одно в цьому є. Але і з свого досвіду я хочу сказати, що от ви в мене зараз вже 9 років, як Сашка немає, ви мене запитаєте, як в мене пройшов той місяць після його загибелі, я його не пам'ятаю. Я нічого не пам'ятаю, це така витерта сторінка, але місяць. А місяць чому? Тому що завдяки своїм колегам колишнім так вийшло, що перед Санькіною загибелью я звільнилася з роботи. Я вирішила, що я все ж таки взимку
я вже була військова пенсіонерка, вирішила, що я зиму пересижу вдома і вже на весну буду щось собі знову підшукувати для душі, бо я працювала в музеї заступницею генерального директора музею. І так вийшло, що коли він загинув, я не працювала, я була сама. І я дуже вдячна своїм колегам, які, не питаючи там сильно, що я хочу, вони самі там домовились в іншому музеї. Навіть цей музей, де я працювала, він мене кликав назад тільки на іншу посаду, але пропонував мені роботу. От в цей, оце я пам'ятаю, в цей короткий проміжок після загибелі. Я прийняла пропозицію від колегів іншої музеї. Я пішла на зовсім просту посаду, але я була не одна, я була серед людей. І тому я б хотіла в першу чергу порадити це не закриватися в цих чотирьох стінах. З другого боку, я завжди кажу, навіть зараз, коли ми зустрічаємося, насправді світ дуже жорстокий. Не тільки до нас, от просто він такий, так влаштований, що кожен з більшості сам по собі, в цьому житті треба розраховувати тільки на себе. Там твої проблеми не дуже комусь цікаві, тому що у всіх є свої особисті проблеми, там важчі, легші, але вони у всіх є. І кожен день ми, я маю на увазі, хто живе з втратою, навіть через 10 років, ми робимо зусилля зробити цей крок вранці, коли ти встаєш з ліжка, зробити крок цей в цей світ і щось взагалі робити. Повірте, я коли повертаюся часто, от паломницька поїздка, вона там на тиждень, да, або на реабілітацію їду з родинами, або навіть одноденні оці зустрічі, от як я кажу, що от я у Франківську була, перед тим в Золочеві, ти приїжджаєш з моральним виснаженням. І я закриваюся, в два дні я повинна бути от на самоті, без, з мінімумом спілкування. Це вже в мене немає Сашки 9 років. А що говорити про тих, хто зараз? Тому моя порада навіть більше не цим людям, хто з свіжою травмою і втратою, тому що ну, вони просто і не будуть слухати, я хочу сказати. Там взагалі по психології до року там є свої особливості пережиття цієї втрати з цими пірамідками, з підйомом, з спусками. Я більше навіть хочу сказати тим, хто поруч, членам родини або друзям, небайдужим, хто має в колі спілкування таких людей. Просто будьте поруч. Навіть якщо людина буде казати, іди, я не хочу тебе бачити, мені нічого не потрібно. Не нав'язуючись, не наполягаючи, не ламаючи ту людину, просто хай там не цілий день, але з'являйтесь поруч, щоб все-таки там тим зором боковим людина знала і розуміла, що вона не одна. Насправді це дуже важкий період, особливо на початку, він дуже-дуже важкий. І тому, я ж кажу, наш проєкт, він такий, як отой теж дає промінчик, куди можна тягнутися, де можна бути з такими, як ти, і вже ти себе почуваєш набагато краще і легше. Дякую вам, пані Наталя, за таку і за особисті спогади, особисті ділення, і за те, як ви чудово представили діяльність департаменту. В нас в гостях була сьогодні пані Наталя Дубчак, працівниця департаменту військового капеланства УГКЦ, а також мама загиблого військового. Просимо також про молитву. Молитовно згадати Олександра Єрощенка, правильно ж? Так. Та полеглого воїна, а також усіх ваших рідних або друзів, знайомих, які також загинули. Дуже дякую вам, пані Наталя. І я вам дякую за запрошення. Це було живе інтерв'ю на живому телебаченні. Слава Ісусу Христу і до нових зустрічей!